Виноградівська команда партії «Слуга народу» організувала спортивну зустріч в рамках святкування Дня фізичної культури та спорту. Місто – це люди. Тому це свято учасники Виноградівської Зе-команди вирішили провести як з тими містянами, хто вже зробив значний вклад у розвиток спорту Виноградова, так і з тими, хто лише починає свій шлях. Перед початком заходу ветерани спорту вшанували пам'ять видатних спортсменів Виноградівщини, які вже не можуть долучитися до дійства, але їхня історія і сьогодні надихає юні покоління. На спортивному дійстві відбулося змагання з футболу між вихованцями Виноградівської ДЮСШ та ДЮСШ «Колос». Молода генерація футболістів проводила гру під пильним оком досвідчених футболістів та учасників команди «Слуга народу», з рук яких вони отримали символічні відзнаки за участь у змаганнях. Також в рамках заходу провели гру у стрітбол серед юнаків та дівчат під керівництвом тренерів Євгена Кіша та Наталії Кобрин. Юні баскетболісти із захопленням розповідають про свої тренування, проте згадують і про численні проблеми зі сферою спорту у місті. Нас, юних баскетболістів, турбує те, що нам нема де займатися, нема хорошого приміщення. Про шляхи вирішення проблем юних спортсменів Виноградова ми поговорили з політиком та громадським діячем Іваном Бушком. Ну, я думаю, головне для громади, щоб вирішити питання в напрямку спорту, це будівництво спорткомплексу сучасного на території міста Виноградова. Адже якщо брати в загальному футбольні галузі, у нас більш-менш нормальні справи. Є декілька стадіонів, є відповідно майданчики спортивні, де можуть діти займатися, то інші види спорту досить нас обмежені із цим. Не встигло футбольне поле охолонути від спортивних баталій юнаків, як у гру вступили ветерани спорту. Гра пройшла дуже динамічно. Командному духу досвідчених спортсменів можна було позаздрити. Захід пройшов просто супер. Саме головне, всі без травм, всі задоволені. Подякувати хочу організаторам. Дуже класно вийшло на сьогоднішній день. Завершився захід спільним урочистим святкуванням. Управління молоді та спорту Закарпатської ОДА нагородило ветеранів спорту почесними грамотами. Досвідчені спортсмени обмінялися досвідом з молоддю, обговорили проблеми та майбутні спільні проекти для їх вирішення.